Гуманітарний ресторан у Дніпрі. Мафія годує переселенців. За день волонтерська кухня видає на гора понад 1000 порцій. А з продуктами допомагають як підприємці, так і просто небайдужі містяни. Більше у наступному сюжеті. Гаряченький запашний суп щойно з плити, свіжозварений компот та солоденьке. Цим у ресторані «Мафія» частують переселенців. Усе безкоштовно. Дуже смачно, тому що гаряченьке, ми змерзли на вулиці. Взагалі чудово приймають. Ось такі враження від обіду в пані Світлани. Вона переселенка із Сєвєродонецька. Приїхала до Дніпра разом з родиною. Зізнається, до останнього сподівалася, що евакуація їм не знадобиться. Та коли від будинку залишились лише стіни, взялася за валізи. Сиділа у підвалі під магазином. Повністю там жили, можна так сказати. Додому тільки бігали кішку покормити. Але коли вийшли на вулицю, побачили, вже і вікон нема, дома вже розбомблені, школа поруч з нами, також з першого по третій поверх просто розбомблена. Вирішили, що все. У ресторані «Мафія» годують обідами щоденно без вихідних. Зазвичай людям пропонують суп, каші, овочі та чай або компоти з солоденьким, каже волонтерка Злата Сушко. З першого дня війни дівчина допомагала в тилу та ладна на будь-яку роботу лише підтримати країну. Зараз повинна вся країна працювати як один механізм і допомагати один одному, незважаючи на будь-які обставини. Зараз то вирішила допомогти людям у харчуванні, тому що це одна з важливіших зараз питань. Готують страви з тих продуктів, які привозять підприємці, волонтери та небайдужі дніпряни. Загалом за один день волонтерська кухня може нагодувати понад 1000 переселенців. Спочатку людей було не сильно багато, а зараз постійно людей більше, більше. Но Дніпр, багато в Дніпрі не тільки залишаються. Многі люди там пару днів відійшли, скажімо так, в Дніпрі, знайшли собі місце где-то там далі, можливо, там на Западній Україні, і далі уїжджають. Тому є тікучка. Волонтери кажуть, зі збільшенням потоку переселенців ростуть і витрати, тому всіх небайдужих просять допомогти продуктами. Усі деталі можна з'ясувати за телефоном, який ви бачите на екрані. Дар'я Пшенична, Анастасія Вільхова, Максим Мещеряков, Open News, телеканал відкритий.